Раз, два, три, чотири, п'ять. Вітаю, друзі! Зараз ще трошки потестимо мікрофон, тому що дехто щось сьогодні робив. Але ми починаємо о 20-й, у нас ще 5 хвилин. Ну, наче трансляція пішла. Зараз я себе послухаю. Ну, включайся. Тенс. Наче сьогодні налаштування робила, має бути все гаразд. Але зараз перевірю, як воно працює, чи ви мене добре чуєте. Але я себе щось не чую. Напевно, що я себе маю чути. Так, ну, має бути окей. Принаймні те, що я чую, мені подобається. Вітаю, моє сонечко. Вітаю, моє коханечко. Ну, наче мені подається, що окей. Відлуння немає. Звук можна підкрутити, потихіше зробити, тому що зараз будуть відео, може буде трохи гучніше. Вітанечка, Білорашин. Так, ну. Може трошки підкрутити хіба що звук. Зараз я трошки приберу звук, і мені подається, що буде окей. Ну, напишіть, будь ласка, як звук. Ну, мені подобається, щиро скажу. Мені подається, він такий чистіший більше, ніж у минулого разу. Чудовно. Котику мій. Ну, напиши мені, будь ласка, як звук. Або цю болванку одягнути. Я просто боюсь, що я зараз її одягну і буде дуже сильно хрипіти. Так, ну, наче, в принципі, мені подається окей. Так, супер. Так що не потрібен мені новий мікрофон, а то і так кажуть, знаєш, що волонтери наживаються на ЗСУ. Це ж ти мені подарував мікрофон. Я в ЗСУ не копійки не взяла, я тільки віддаю. Так, пане Андрій, вітаю. Зараз почнемо. Так, ну, чудово тоді, що я можу сказати? Дуже добре, я трошки відхилюся навіть, якщо я відхиляюсь, мені подається теж окей працює мікрофон, принаймні я себе в навушник добре чую. В один і зараз подивимося в другий. Чи воно буде окей. Чудово. Нормально. Можна навіть гойдатися в кріслі. Яке чоловік, до речі, теж мені подарував, щоб мені зручно було. Добре, чудовно. Дякую. Донейт з виводом на екран. Донейт працює. Так, дякую щиро. Так, все, окей. Добре, друзі, мені подобається. В нас ще 2 хвилинки, поки ви перевіряєте, як сьогодні працює мікрофон, тому що я сьогодні вже налаштовувалась, як у мене прям отримується, класно, не класно. І, відповідно, дуже хотіла, щоб у вас був якісний, чистий звук. Мені подається, в мене отрималося. Так що починаємо білоруською мовою. Вітаю, шановне господарство. Долучайтеся, чат перед носом амаль увесь бачу. Зараз криху мусить, мабуть, кришечку приберу. Так, і ведите, що я зараз хотіла би, ну, гэта я під час трансляції почую. Дякую щиро, дякую. Бережи себе, коли ласка, гэта я зараз своєму коханому кажу, тому що, ми ж не москалі, у мене тут написано, хто бачить, ось хто приходить на початок трансляції, бачить, що у мене кубочок з надписом «Дякую Богу, що я не москаль». І смачна гарбатка. Так, вітання чату від ЗСУ. Так, дякую, що захищаєте, а тобі особиста подяка за те, що я жива, і мене ще ніхто не ускрав, ніхто нікуди не відвез, тому що тут у нас є лайфхаки, видиш, садять у багажник і везуть, навяжу з Білорусю. Ось, але все добре. Я працюю, допомагаю, як у нас отримлюється. Наша команда вітає. До речі, тобі з Канади особисте, ну, сказали, бусечку передати, так що при зустрічі поспробую це зробити.
Так, беларусы, у нас з вами сёння шмат дрэнных навінаў, вельмі дрэнных навінаў, я бы сказала. Зараз будзе 20:00 і дзякуй усім тым, хто ўжо далучыўся. Мы пачынаем наш сённяшні стрым. Праўда, я не ведаю, якой сёння дзень. Сёння у нас, цудоўна, панядзелак. Бачыце, як я. Так, паехалі. From the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Now you've been fucking in your sleep. Oh, things you never say to me. Oh, tell me that you've had enough of our love. Che bello. Just give me a reason, just a little bit tonight. Just a second when I'm broken to bits and we can learn to let go. I'm broken to bits and we can learn to love again. Mazza, guarda lei. Dreams are like angels, they keep at bay. Darkness around me, darkness around me. I'm so in love with you. Make love your goal. The power of love falls from above. Guarda la cera che cade. Flame and burn desire, life with tongues of fire. Hold your soul, make love your goal. I'll protect you from the hooded glue. Keep the vampires from your door. When the chips are down, I'll be around with my undying, death-defying love for you. Envy will hurt itself. Let yourself be beautiful. The power of love falls from above. Stars breaking down. Flame on burn desire, with tongues of fire. Purge the soul, make love your goal. Гучныя апладысменты. Безумоўна, гэта мой зварот хутчэй да ўсіх тых, хто чакае. Я жадаю кожнаму з вас дачакацца
і ёй, і яму, тому што тое, з чым мы сутыкнуліся ў гэтай вайне, на жаль, яна вельмі ўсё складана прымаецца, гэта цяжка. Сёння таксама будзем навіны Украіны абмяркоўваць. Зноўку у нас купа слёз і болі. Але пачнем, скажу украінскую. Дуже багато на білорусів скаржаться. Дуже багато я читаю в пабліках, які ми сикуни, або там, як що кажуть, що терпіли різного кшталту. Сьогодні одразу дві спільноти, хлопців, з яких я не можу сказати, що дуже добре знаю, але ми дружимо і в допомозі ми, скажімо так, співпрацюємо. Я хочу сказати щиро дякую нашим засновникам підрозділів, командирів підрозділів, тому що вони вміють не тільки брати допомогу, але і нам допомагати. Коли нам було дуже важко, засновник погоні, яку вже Радіо Свобода чомусь списала і сказала, що її не існує, з чим я категорично не погоджуюсь, просто це такий тихий підрозділ, який публікує дуже рідко те, чим вони займаються, але вони існують. І, на мій власний погляд, забезпечення саме цього підрозділу одно з найкращих, тому що, підкреслюю, я особисто знаю засновника, який просто за кожний карімат там дбав, і це саме краще. Коли ми на передову везли бінти, вони створювали підрозділ з аптечками натівськими ІФАК, ви знаєте такі. Відповідно, сьогодні з пабліка погоні прийшло повідомлення про те, що в них загинув боєць. І сказати на нього з секунд або терпіла неможливо, тому що він щиро захищав Україну і своє життя віддав за цю землю. І у пам'ять об ім вони написали наступне слово. У боях за свободу України загинув сябра громадського об'єднання «Погоня». Ён быў сапраўдным беларусам, смелым, вольным, шчырым чалавекам, які змагаўся на баку святла супраць акупантаў. Яго украінскія сябры па зброі кажуць: «Назаўжды ў страю, брат, ты ваяваў за Украіну і не дачакаўся звальнення Беларусі». Выказваем шчырыя спачуванні сям'і героя і яго пабрацімаў. Я далучаюся да слоў спачування, і 10 хвілін таму з полка «Погоня» прийшла навіна. Батальйон «Літвін» і батальйон «Волод» понесли страти. Загинуло 4 наших героїв. Ми знаходимося на сувязі з родними і близькими загинувших. Позывные і тим більше імёны ваяроў не выдаюцца ў мэтах бяспекі сваякоў. Полк Каліноўскага смуткуе з усім беларускім народам, які сутыкнуўся з чарговай ахвярай. З ахвярай у вайне за незалежнасць Украіны і Беларусі. Мы ніколі не забудзем нашых папрацімаў і, не гледзячы ні на што, мы працягваем шлях да перамогі над крывавай імперыяй. Рана ці позна імёны загінуўшых з гонарам загучаць у роднай Беларусі. Загучаць яны ў назвах вуліц, у падручніках гісторыі і ў песнях роднага народа. І таксама яны... Прабачце, сябры, нешта камера гальманула. Зараз анавімся. І таксама яны паведамляюць пра тое, што ніякую камунікацыю пра сетку Viber з роднымі і знаёмымі сваякоў яны не вядуць. Таму, калі ласка, калі лічыце неабходным, падпішыцеся на паблікі грамадскае аб'яднанне «Погоня», ну і полка Каліноўскага, адпаведна. Там больш навінаў, і таксама асобныя падроздзелы «Волата», «Тэрора», яны ведуць паблікі ад сябе ўжо непасрэдна ваяры. Так што раю таксама дзеля таго, каб ацаніць увесь жах вайны, можаце таксама звярнуцца да іх інфармацыйных рэсурсаў. Я лічу, што гэта будзе карысна ўсім нам. Таму, украінцы, чарговая за вас закликаю, коли ви кажете щось за білорусів, особисто для мене це дуже боляча рана, тому що я розумію, що з одного боку ми сьогодні будемо дивитися, як обстрілювали Україну з боку Білорусі, а з іншого боку я знаю бік світлих, з якими я поруч, з моїми побратимами, з моїми друзями, з людьми, з якими я пройшла дуже багато площ
І вони всі зараз з зброєю в руках захищають нашу неньку Україну. Тому, будь ласка, коли ви мені пишете якісь свої маркування, робіть такий, ну я не знаю, якийсь висновок, що кому ви це пишете, як ви це пишете. Тому що будемо сьогодні обговорювати марафон, який відбувся 29-30 липня. І в одному з коментарів під відео мені написали, що краще б ви збирали на знесення режиму Луки. Так, отже, я хотіла би зазначити, що з перших секунд повномасштабного вторгнення я військового складу волонтер. Я офіційний волонтер АТО. І ми допомагаємо всіма нам доступними засобами. Діаспори Білорусі вже не 1 тонну допомоги сюди передали для того, щоб ми могли знести режим Лукашенко. Тому, коли ви пишете коментарі, будь ласка, я вас дуже прошу, думайте, кому ви пишете, що ви пишете і як ви пишете. Ви це пишете не я батька. Хоча їх повно в медіа. Ви можете їх спокійно відкрити, знайти в телеграмах, але я там не бачу щось українців. Там білоруси пишуть, які під погрозою знаходяться, але українці не пишуть я батькам, українці пишуть волонтерам, військовим. Тому ще раз, наполегливо закликаю, будь ласка. Наші військові з України нам дякують в той час, коли ви трохи чомусь не хочете аналізувати. Це зараз не скарга, я просто закликаю до здорового глузду. Також сьогодні трагедія в нас відбулася в Україні. Не щодня відбувається насправді, але сьогодні така, прям, знаєте, це з тої категорії, коли стріляють по домівках, в той час, коли люди відпочивають. Сьогодні це Кривий Ріг. На останню хвилину відомо про 6 загинутих, якщо я не помиляюся. Зараз оновили інформацію. Так, 6 загинутих і близько 75 поранених. В числі загинутих дівчини 10 років, дитина загинула в нас. І десь я наче читала, що загинула 6, це теж дитина була. Я зараз оновлю собі інформацію і подам, мабуть, є щось більш свіже за 5:30 вечора. З Кривого Рогу є кадри, я хочу показати, як москалі тут влаштовують нам терористичні акти і що відбувається в нас майже щодня. Зараз я білорусам це більше показую. Кожен день ми бачимо ось такого кшталту кадри в Україні. І літерально вчора у нас обіцяли тривогу вночі, тому що вся Україна, коли кажуть балістика, це означає, що балістика шмаляють не виключно з території Раші, але й з території Республіки Білорусь. Нас попередили, але, дякую Богу, з Білорусі нічого не шмаляли. Шмаляли знову по Харкову, по Сумам, як завсюди, на жаль. Кадри з Кривого Рогу. Ось такі кадри нам приходять з місця, де влучила 2 балістичних ракети по дому. Пишуть пабліки, за останній час триває рятувальна операція в Кривому Розі на місці влучання російських ракет. Повністю зруйновано поверхи житлового будинку з 4 по 9. Роботи складні. У зруйнованому під'їзді будинку падали частини конструкції.
Мішенню терористів була також будівля університету і адмінбудівля. Станом на цей час відомо про, пишуть про 5, 6 загинулих, я останній раз читала, серед них дитина та її мама. І знову ми мусимо виказувати наші співчуття загинутим і робити все від нас залежне для того, щоб ця історія як можна швидше закінчилася. Тому нагадую, ми допомагаємо ЗСУ, коли у вас є жадання нам у гэтым паспрыяць і зрабіць нашу працу лепшай. Працуе донейт-сістэма, працуе PayPal. Я шчыра дзякую тым, хто нам дапамагае. Вся наша дзейнасць у справаздачах, якую я публікую па меры таго, як мы адгружаемся альбо перадаем нейкія рэчы на ЗСУ. Хвілінка маўчання. Сьогодні у адным з паблікаў я... Дякую, Мальва, дуже дякую. Вітаю Літова. Літова, на вокладкі ви бачыце, будзе праходзіць акцыя 9 жніўня. Калі ласка, далучайцеся, крыху па акцыі я распавяду пазней. Але бачу вас і папераджаю, што будзе праходзіць падзея. Мы таксама зараз у Літву накіроўваем сувенірную прадукцыю дзеля таго, каб наши валанцёры, хто будзе ў той дзень знаходзіцца там, хто будзе працаваць, за маім асабістым подпісам вы можете узяць нейкія памятныя рэчы, якія мы накіроўваем з самага сэрца Украіны. Гэта такі экскурс у будучыню таго, што мы будзем сёння абмяркоўваць. І прапаную зараз, украінцы знаюць, але беларусам я часта ў чат-рулеткі пытаю у чекістаў альбо ў нейкага смецця, а што там па Беларусі, якой халеры да нас ракеты ляцяць. Дык от яны сцвярджаюць пра тое, што нібыта нічога такога не было. Вы все придумали, вы все врете, як заўжды. Расійскі рэсурс, але і расійская мова, але лічу гэта неабходным зрабіць, каб у вас у беларусаў былі абгрунтаванні, з'явіліся сведкі абстрэлу з тэрыторыі Беларусі. Я прапаную паглядзець караценечкае відэа, і калі вынікнуць пытанні, можаце пасылацца на мой стрымчык і паказваць, а што кажуць там на балатах пра тое, як абстрэльвалі Украіну, калі ў нас пачалося паўнамаштабнае ўторгненне. Вы проці мяне, тому што ў мене украінскай мовы ўторгнення. Вось, і шмалялі расіянцы. И вельми цікаво, и он каже, як это адбылося. Давайте поглядим. Когда я все это увидел, я, конечно, еще больше ужаснулся, потому что я понял, что вот я буквально соучастник вот этих преступлений. Меня зовут Камиль, я родом из Тюмени, я проходил службу в Бурятии. Я непосредственно по должности вот тот человек, который в специальной программе простраивает маршрут полета ракеты. Мы сейчас говорим, собственно, о ракетном комплексе «Искандер». Когда мы оказались в Беларуси, по факту мы не принимали участие в каких-либо учениях. Мы развернули лагерь на территории белорусского полигона артиллерийского и просто там находились целый месяц. Утром 24 февраля, как раз таки было часов 5 утра, был выполнен первый пуск. Я увидел, как сначала все было так окрашено в красный цвет, и ракета взвелась вверх и полетела куда-то на юг. Путь нормальный, расход 2. Ко мне пришел человек, который меня должен был сменить на дежурстве, и он сказал, что началась война. У него была... Вось так яны не шмалялі 721 ракетай, сцвярджаюць, што нібыта гэта ўсё прайшло міма іх, яны не ведалі, увогуле яны тут ні да чаго. Карцей, свістуны яшчэ таго фасону. Мне падаецца, на гэтай тэме іх трэба лавіць і
До речі, я хотіла би сказати, я увечері виходжу час від часу рулетку поглядеть, що за лайно по Беларуси тягается, потому что чекисты меня боятся. Я прибираю микрофон и перехожу на внутрішній мікрофон. Ось, яны пачалі мяне гартаць. То бок яны са мной размаўляць не хочуць, так што гаўно ў пагонах, хто мяне глядзіць там у рулетке. Ось, я ведаю, што вы мае стрымы адсочваеце, не дарма мой канал вызнаны экстрэмісцкім, як вы кажаце. Ось, так што не гартайце мяне, таму што мне ёсць што вам сказаць. Не хвалюйцеся так. Усе сядзеце. Можете перадаць там сваім у пагонах, што да кожнага дабярэмся. Беларускі масад ніхто не адмяняў. Чангар. Зараз украінцам гэта вядома, таму што працягваецца контрнаступ, і кажу зараз беларусам, падаецца, што украінскі контрнаступ, я ўжо гэта зазначала, ён неяк павольна ідзе, і тут уже нейкія там выданні вядомыя нямецкія Більд пішуць, што яны нібыта не так ваююць, як мы іх вучылі, нібыта немцы лепш за наша камандаванне ведаюць, як в Украіне ваяваць патрэбна. Адночас вы бачыце, што крапкава ідуць абстрэлы, і сёння расійскія паблікі, якія тролляць украінскія паблікі, паведамлялі, што там на Чонгарі нейкія хлапкі адбыліся, нічога страшнага. Ну, у нас сёння такая ноч была крыху трагічная і аднойчас бугагашная, таму што гарела на Москве. Я не стала публікаваць ужо гэтыя кадры, таму што там выбухі, і YouTube можа мяне так крышачку заблакаваць за іх. Але аднойчас сёння мы атрымалі з Чонгару кадры, і там пашкоджана палатно. Вось дабряче так папалі. Вось, таму, калі вы бачыце ў расійскіх пабліках, што ў іх хлапкі, ну, можаце пахлопаць. Таму што гэта азначае, што мы папалі, альбо не мы папалі, па Москве яны самі па сабе шмалялі, Таганрог таксама там, Аріон, падаецца, там БПЛА гэпнуўся, такі выбух у іх быў моцны, але яны кажуць, ну, тыпу хлапкі, ну, хлопайце далей. Вось, таму, калі ласка, адсочвайце прапаганду, і, ну, шчыра раю расійскія паблікі, пакольку там праўды ніколі не было, не чытаць проста, таму што вось колькі мы сутыкаемся, прапаганда заўсёды брэша. Так, прабачце мне, калі ласка, я магу выпасць, таму што я зачапіла, канешне, інтэрнэт. Так, мусіць усё быць добра. Так, што далей? Я хацела бы коротко зачытаць зараз украінцам, што в Білорусі відбувається, тому що я знаю, що ви не знаєте, тому дуже коротенько пробіжусь українською мовою по білоруських новинах, щоб ви розуміли, що саме відбувається в Білорусі. Правозахисникам ці кейси, вони відомі. Щиро дякую. На Приватбанк прийшов переказ 50 гривень. Я зараз погляджу, ці є повідомлення, яке супроводжує переказ. Так, я скажу коректно. Щиро донейт, щиро дякую. Українською мовою білоруські новини. Доволі їх шмат, але це за тиждень зібрав такий, є інформаційний ресурс, до речі, на нього підписаний і раджу підписатися. Називається Західний фронт. Так. Це у мене завис інтернет тут. Так, все добре? Це не все добре. Так, зараз поглядим, чи є трансляція. Хвилиночку. Зараз погляжу, чи є трансляція на ютубчику. Потому что ничто меня альбо планшет подвис, альбо выкинула. Так. Угу. Так, ну нібито усё добре, не? Не усё добре. Вісім пишуть мені. Вісім. Зараз, може, отвіснем.
Почекайте трошку, може відвіснемо. Так, чекаю, бачу. Зараз, може повернуся. Зараз будемо дивитися, друзі, що то таке. Трошки інтернет підвисає. Зараз, друзі, секунду, тому що я маю оновитися і подивитися, чи іде. Десь гальманув, буває таке, що гальмує інтернет нас. Це гаразд. Я бачу, що трансляція окей пішла. Ну, буває, ну я ж тут ще зачепила трошку. Ну, вибачте мені, будь ласка. Так, давайте до білоруських новин. Коротенько, я вам дайджест за 24 і з 24 по 30 липня зачитаю, що відбулося, тому що це напряму стосується України. Отже, політв'язня Ярослава Ісаковича затримали 5 серпня 2022 року. До 2021 року він проживав в Україні і одружений на українки. Після повернення до Білорусі він був затриманий співробітниками КДБ, які катували його та змушували зізнатися, що він раніше воював в Україні. Пізніше його відпустили, але через рік його знову затримали в рамках кримінальної справи. В Мінську 4 травня його засудили до 2 років позбавлення волі та 2 статтями Кримінального кодексу. Тепер стало відомо, що в серпні Ярослав знову судитимуть. Цього разу його звинувачують за статтею 356 Кримінального кодексу. Тут чомусь вони пишуть України, але, напевно, Білорусі. Це державна зрада. Ця стаття накладає величезні терміни. Наприклад, екс-капітана Генштабу Дениса Урода засудили до 18 років позбавлення волі, Ліцького довнобійника до 12 років в'язниці, жителю Гомельської області Тарасу Мачинському до 10 років позбавлення волі суворого режиму. Наступна новина. Це про чат-рулетку. Дуже важливо. Білоруси, я ще раз до вас звертаюся. Я хожу по рулетки. Ви ведаєте, що я вас там, як можу, обороняю. Але таких, як я, одиниці по рулетки зараз ходять. Українці ходять, і ось останній випадок. Я заходила в рулетку рандомно, просто прогулятися, поглядеть, тому що я в Білорусі давно не ходила по рулетки, треба ж, що називається, ідентифікувати, хто тягається постійно, а хто час від часу з'являється випадково. І я від себе зазначу, що вельми шмат полює там сидіть чекістів. Тому, коли ласка, коли чат-рулетка, як мінімум, некі сродки для оборони, каб вас не ідентифікували, коли вже виходите, то я розумію, що ті, хто глядить мой канал, яны так не робяць, але, калі ласка, беражыце сябе, дбаю пастаянна за гэта і прашу просто берагчы сябе. Так, дякую щиро. Прыміць від мене скромнае дзякуе. На жаль, гэта не маленькая сума, паверце мне. 100 чалавек по 50 гривень, і мы маем 2 павербанкі, нават не больш, якія 2 павербанкі. По 1700 калі браць, лічыце, 3 як мінімум, 4 калі сэканомім са зніжкай. Вось, так што гэта немало. Не кажыце так, нема маленькіх коштаў, ёсць увага і ёсць дапамога. Я вам шчыра дзякую за гэта. Богданчик, якой уже ратуе наших ваяроў, якой дапамагае на полі бою. До рэчы, я з Валентинам бачылася, і ён казаў, што Богданчик ездить. Вось мы зараз зачыняем пытанне Богданчика і адчыняем новы збор. Павяртаюся до рулеткі, беларусы за вами вельмі моцна палююць, сочаць, і вось чарговы прыклад таго, што я разумею всю вашу любоў да Украіны, ваши пачуцці, але зноўку падкрэсліваю, беражыце сябе, калі ласка. Тому що в Білорусі силовики прозвітували про затримання борисовця, який був на відео провладного чат-рулетки Юрія Комара. Чи Комара, фіг його знає. Силовики обійшлися з ним згідно із законом, але з поблажливістю. Його в клітку, дружину з 4 дітьми поки що залишається вдома. Пишуть, так звані ведучі канали проросійські явно. За якою статтєю затриманий чоловіка не уточнюється. Під час розмови блогер запитує у сімейної пари, чи підтримують вони Україну, чи чекають вони на хлопців, в тому числі з полку Костуся Калиновського. Та що робити з ментами?
Хлопець відповів: гарним ментам хороші труни, поганим ментам погані труни. Покаянне відео з'явилося в тому ж стилі, що і вікно чат-рулетки. Так що, коли ласка, з усёй павагай да вас, я ведаю, што вы шчырыя, але дачакайцеся, калі ласка нас, калі мы павернемся, і тады абяцаю, што я асабіста з кожным з вас зраблю інтэрв'ю, дзе вы шчыра зможаце падзякаваць Украіне і распавесці пра свае пачуцці да гэтай краіны. Те, що на кордонах відбувається поки що, то таке. План перемоги, напевно, всі вже знають. Про Делфі я вам розповідала, що в нас затримано був хлопець неповнолітній. Ми про нього знаємо, він у нас на контролі. Єдине, що поки що СМІ прошу не публікувати там ніяких подробиць з цим затриманням, тому що працюють правозахисники, і кожен крок може бути для нього небезпечним. Просто все те, що в пабліках викладається, чекісти це оброблюють. Тому дуже звертаюсь до СМІ, дуже, будь ласка, обережно розповідайте по новинах Білорусі. Генеральна прокуратура України почала розслідування проти Білоруського Червоного Хреста через його причетність до вивезення дітей з України до Білорусі. Також криза на кордоні. 921 людина намагалася нелегально потрапити до Польщі з території Білорусі за тиждень. Я вже розповідала вам, що атаки на Польщу протягуються, і ці провокації будуть. І знову я дотримуюсь того пункту зору, що це все робиться для того, щоб моб-ресурс білоруський запечатати в країні, як мінімум, а як максимум там вагнера, вже вони там пишуть нам повідомлення про те, що вони там лютують просто з білорусами, вони не враховуються ніяк. Для них це таке ж саме, умовно, знаєте, як вони до українців ставляться, що, типу, немає ніякої самостійності, але Україна тут міцна в цьому питанні. Білоруси просто кажуть, ось такі у нас проблеми, і вони нас десь розгортають, тому що люди спробують проїхати по дорогах у крапку призначення, куди вони їдуть, а по факту проїхати не можуть, тому що стоять вагнера і Ніколаївський Ваньок їх називає воєнери. Ось, так що можемо їх так само називати, тому що мені з повагою ставляться до гэтых забойців, не щиро кажу. І стало відомо, що я не тепер не ЧВК, а просто група. Ось, група, як там, музиків, яких називають. Білоруська опозиція про вагінерів в РБ здійснюватимуть провокації проти України і спробують спровокувати нову міграційну кризу. За інформацією підполковника запасу та представника об'єднаного перехідного кабінету Валерія Сахащика, у тренуваннях на полігоні Березький брала участь 38-ма десантно-штурмова бригада. Він упевнений, що найманці, які перебувають у Білорусі, підпорядковуються Путіну, а не Лукашенку. Ніхто у Лукашенка нічого не питає, таким чином підвищують рівень його залежності від Кремля, і будь-якої миті Путін може зробити все, що завгодно з Білоруссю. Це він каже в інтерв'ю Deutsche Welle. Також він вважає ймовірним, що вагнерівці здійснюватимуть провокації проти України та спробують спровокувати нову міграційну кризу. Усі ті моє міркування, що я казала, десь виказує такий псевдоопозиціонер Валер Сахащик. Чому псевдоопозиціонер? Тому що я їх на площі не бачила, я вам так скажу. Можна мені задавати питання, чому ти ставишся дрена до всякого кшталту переходних кабінетів, ось це квазістворення, які з'явилися. Сябри, там нема про Білорусь, там є тільки про гроші. І це не тому, що я читаю ніякі такі пабліки, які їх топять, тому що за 3 роки, поки я тут, скажімо так, новачки нічого мені годного не запропонували. Тобто я тільки бачу, що вони там ніякі речі роблять, але по факті ні допомоги білорусам, ні допомоги про ту, яку вони замовляють, коротше. Бла-бла-шоу і нічого більш з гэтага нема. Тому всякого кшталту Сахащиків, ось гэта вся шушера, я до їх ставлюся вкрай древно і не лічу за опозицію, хоча, знову, тут українцям більше скажу, чомусь ви вважаєте опозицію всіх тих, хто на волі. Я також опозиція, я в Україні, я виїхала,
але оскільки в мене немає великих грошей на багато медіа, на багато ресурсів, я розумію, що ви бачите те, що наверху, але також прошу, не ведіться на оці всі професійні публікації, і дуже багато СМІ, на жаль, які вважалися незалежними, стали залежними. Я розумію, що вам дуже важко альтернативну картину побачити, але водночас ми відновлюємо зараз наші ресурси. Я працюю в команді, моя команда в більшості своїй змогла виїхати, хто до, скажімо так, так званих виборів, як я, хтось після, але, скажімо так, наш бойовий склад, він не в повному складі, тому що в нас сидять дуже багато. Але оці, скажімо так, робочі, хто був, ми повертаємося з програмою, ми повертаємося і в складі ЗСУ зараз, тобто будемо з нашими військовими більше спілкуватися, надавати про них інформацію. Тобто ми поспробуємо створити якісь прозорі джерела з посиланням на перше джерело, тобто не просто там те, що ми переказуємо, як зараз я новини, я маю брати їх з чужих ресурсів. Ні, ми будемо спробувати робити медіа, що називається, з перших вуст, щоб ви знали, що це не який там анонім написав або хтось ще. Ну і, звісно, ми будемо розповідати про те, що відбувалося в Білорусі до подій 2020 року, під час подій в 2020-2021 році, ну і відповідно будемо спробувати більш детально пояснювати деякі речі, і так нескромно скажу, що тимчасово я не підписувалась на цю історію цілком і повністю, але ми зараз працюємо над тим, що покуль парадом керую я, але я сподіваюся, що хутко мені на зміну прийдуть професіонали, так що то, що медіа будуть якісні, я вам обіцяю, тому що покуль я буду спробувати узначалить гэта ўсё. У нас ёсць ресурсы, яны вялікія. Адзінае, што за рахунак таго, што у нас вельмі шмат сяброў сядзіць, частка выехалі і спрабавалі неяк на ногі встаць, то бок неяк пачаць жыць нанова. Адпаведна, зараз у нас будзе больш магчымасцяў, мы павяртаемся ў медыа. Так што, украінцы, я паспрабую... Слухайте, я зараз як пило буду хекати. Так що ми поспробуємо вам надавати більш таку якісну інформацію. Що ще по українських новинах? Дуже мені імпонує, я бачу також і на ізраїльтян скардяться, що типу ніфіга не допомагають, хоча ізраїльська діаспора дуже допомагає українцям, але деякі українці кажуть, що ні, не допомагають. Щире вітанечка, пане Олександр. Отже, мені подається, що це класнюча новина, щоб ізраїльтянам більше ніколи не закидали. Антоніо Бандераса, знаєте? Так от, це мій добрий друг, від якого я отримую інформацію, що вони передають в Україну, і це не маленько. Плюс, ви знаєте, ресурс НАТО в хату, вони також дуже якісно працюють. Плюс там внутрішні волонтери, тобто Ізраїль, знаходячися сам в стані війни, активної фази, тому що по них там теж регулярно прилітає, вони ще допомагають іншим країнам. І Україна допомагає. Я не зменшую якість, але водночас, будь ласка, не критикуйте ізраїльтян, треба розуміти, що в них теж війна, на хвилиночку. І країна далеко не така велика, як Україна. Але класнюча новина. Ізраїльський корабль АМС-1, білоруською буду читати, тому що українці, напевно, бачили цю новину, першим прориває морську блокаду України. 30 липня 3 цивильных корабли АМС-1, Шахин-2 и, я боюсь неправильно прочитать, нехай меня израильтяне выправлять, коли я не вельми корректно израильской мовы читаю. На иврите у меня не завсёды атрымліваецца. Ільмаз Каптан, альбо Кап, я не ведаю. Яны прайшлі ў турэцкія патокі. Праходжанне гэтых судзен Ізраіль, Грэцыя та Турэччына, Грузія. Пункт прызначэння праз АЭС быў вызначаны як Украіна. Гэта піша канал «Мілітарны». І ўжо сёння АМС-1 уваходзіць ва ўкраінскую пратоку, напэўна, Дунаю. Ну, напісана гілку. Гілка беларуская гэта Галіна. Мабыць, Галіна Дуная.
Гэта першы карабель, які прарваў расійскую блакаду Чорнага мора. Пачынае ён свой маршрут з Аждота ў Ізраілі, і капітан адкрыта казаў пра тое, што пункт прызначэння Украіна. Амерыканскі протычовновы літак, прабачце, беларусы, човен таксама беларускай, але так, наверное, супрацьчоўневы. Я не ведаю, як гэта карэктна перакласці, прабачце. Літак П-8 «Посейдон» забяспечвае бяспеку. Дадатковую інфармацыю надае разведбеспілотнік RQ-4 Global Hawk. То бок, што, памятаеце, вось гэта зернавая ўгода, будзе карэктна казаць, збожжавае пагадненне. Казалі, што расіянцы... також є, вітанечка. Вітаю. Дякую, що ви загадуєте про дідусіка, і оце пишете саме в чаті, тому що, ще раз, він живе, поки ми його пам'ятаємо. Як тільки ми не будемо згадувати його імені, це буде означати, що ми десь щось випустили. Тому щиро дякую. В принципі, скажу, хлопці, хто з банди дідусіка, дівчатка, хто з банди дідусіка, пишіть про нього, нагадуйте, можете навіть якісь цікаві історії про нього розповідати, тому що я вважаю, що він цього заслуговує, щоб ми його згадували і не час від часу, а тримали пам'ять про нього в серці. Так що щиро дякую вам за те, що ви пишете нам ось такого кшталту повідомлення. Збожжавае пагадненне вось гэта пісалі расійянцы, што ўсё, кабзда, караблі, якія будуць заходзіць, будуць расстрэльвацца неймаверна. Вось, адночас адмаўляліся краіны абараняць тыя караваны, якія мусілі ісці з збожжам у розныя краіны, ну, у турэцкія порты, я так разумею, яны ідуць. І што цікава, ну, ніхто з вядомых палітыкаў не сказаў, што ой, гэта ж угода паміж з Расіяй і Турэччынай, і Украіна там не ўдзельнічае. То бок украінскае забавязанне гэта завантажыць збожжа і яго вывесці, што называецца. А ўжо краіны, якія пагадзіліся у рамках гэтай здзелкі суправаджаць караваны, ўжо яны мусяць там з Рашкай неяк дамаўляцца. Ну, вось Эрдаган з Пуйлом мусіць сазваніцца, не ведаю, як там размова пойдзе. Учора слухала Тараса Березавца, ён вельмі годна гэтую сітуацыю апісаў, што Пуйло будзе ў чарговы раз распавядаць пра свіфты і пра рэчы іншыя, якія яму там патрэбна, каб ён не здох. Вось, то бок ён штосьці будзе выгандлёўваць. Але бачыце, што израильское судно, и он сказал, что там россиянцы, не, ну, вы прабачьте, россиянцы, ну, я сомневаюсь, что он так сказал, я, напевно, сказал, что русский военный корабль, иди. Ось, так что нехай шчасціць израильскому судну, човну, и нехай яны пройдуць гэты шлях спокойно, и ну, чарговы раз падкрэсліць, што ізраільцяне неимоверно крутыя, яны нічога нікога не баяцца. Гэта абсалютна самастойная, незалежная дзяржава, пазаблокавая, і шчыра кажу, чым мне імпануюць нашы ізраільцяне, гэта тым, што, ну, і немагчыма ім сказаць, што яны мусяць рабіць, абсалютна. Вось людзі, яны робяць так, як лічаць неабходным рабіць. Вось зараз яны прабіваюць гэты калідор. Я спадзяюся, што ўсё будзе добра. Давайте, у нас еще засталася навіна про марафон, якой трываў 2 дні. Сабралі агулам блізка 575 тысяч евро. Так, сябры, вы чуеце мяне добра? 575 тысяч евро сабрана на сем'і палітвязняў. Мы ускос краналіся гэтай гісторыі, прымалі ўдзел у ёй, адразу папярэджу, скажу, таму што сем'і палітвязняў гэта ўкрай важліва, і я бы вельмі хацела, каб такога кшталту марафоны праходзілі не часта, але калі праходзілі, яны былі не з меншым эфектам, як гэты марафон, таму што амаль 600 тысяч доляраў гэта не канчатковая лічба, пакольку яшчэ апрацоўваюцца транзакцыі. Ну, зразумела, што напрыклад, калі нам з Канады пералічваюць грошы, той жа хостел,
аплочваюць альбо нейкія рэчы сплочваюць. Шчыра кажу, час ад часу мы гэтыя грошы альбо нам паведамляюць, што ўжо дайшлі грошы, могуць 2-3 дні ляцець. То бок пакуль усе транзакцыі пройдуць, асабліва было складана ва Ўкраіну дасылаць, пакольку былі вось гэтыя валютныя абмежаванні з боку НБУ, а беларусам дык увогуле паблакавалі рахункі. Адпаведна, я так думаю, што гэта не фінальная лічба. 575 тысяч, і крипта, ну, прынаймні той, што я бачыла астатні раз, блізка 10 тысяч еўра. Так што беларусы, кожны беларус, хто далучыўся да ініцыятывы, хто дапамог, шчыра дзякуй, нашым палітвязням будзе невялічкая дапамога, але спадзяюся, што хутка мы пабачым нашых зняволеных на волі, таму што, паверце мне, аніякія грошы не заменяць абдымашкі з тымі, каго ты вельмі кахаеш і любіш. Можаце мне паверыць на слова, мне ніякія грошы не заменяць майго хлопца, майго Толіка. Так што мне не патрэбныя грошы, няхай ён будзе на зарплаце, не на ЗСУшнай, а лепей будзе дома побач са мной з дзеткамі, і мы будзем насалоджвацца няхай не сваім домам, якога у нас пакуль няма, але хаця б у марах пра дом гэты, але ён будзе побач, і я не буду хвалявацца за яго жыццё, і мне будзе прасцей нашмат. Так што ў чарговы раз нагадаю, котыку, я тебе дуже сильно кохаю і дуже чекаю тебе додому. І діти також. Особливо тебе і приставку разом. Дякую, дякую щиро. Так, по новинах. Нешта написала інтэрв'ю з беларусамі і не разумею, што я сабе запісала. Нешта, напэўна, вам мусіла сказаць, але не памятаю. Прабачце. Па навінах на сёння ўсё. Я прапаную праваліцца ў рулетку. Інтэрв'ю з беларусам згадала, прабачце. У суполкі знаходзіцца новае інтэрв'ю з новым паланёным. Владимир Золкін, пан Зміцер зноўку бярэ інтэрв'ю яго. Калі ласка, я яго сёння таксама абраблю, і заўтра тэзісна мы па ім пройдземся. Якой будзе апгрэйд у тэзісах? Мінулага раза на стрыме я паказала ўрывак з інтэрв'ю, і я некалькі дзён чакала, ці з каналу Владимира Золкіна прыйдуць, скажем так, скаргі пра парушэнне аўтарскіх праў, каб я магла з ім непасрэдна звязацца і папрасіць дазвол на публікацыю на маім канале інфармацыі. Я ўпэўнена абсалютна, што пану Владимир ён бы мне не адмовіў, таму што у іх мэта гэта пашырыць максімальную інфармацыю, але аднойчас скаргі на сёння ад іх не прыйшло, таму заўтра я наберусь нагласці з спасылкай на арыгінал відэа. Я вам нараблю ўжо тэзісна шматочкі з гэтага інтэрв'ю. Яно даволі цікавае, я амаль палову паглядзела, і ўжо з той паловы, што я бачу, можна зрабіць пэўныя вынікі. Адпаведна, заўтра мы з вами абмяркоўваем канал Владимира Золкіна, інтэрв'ю, якой яны зрабілі, пан Зміцер зрабіў з беларусам, і падрабязная інфармацыя будзе ў суполкі, шукайце там, а мы з вами што? Ну, канешне, перамоем косткі. Ну, куди ж без гэтага? Так, вічна... Все буде Україна. 1000 гривень. Не звертайте увагу на какая разниц. В нас їх 73 перед 24 лютого було. Я зрозуміла, дякую щиро. Дякую. Богданчик поповнився на 1000 гривень, за що я щиро дякую. Так, добре, не буду звертати, на какую разницу. Домовились. Так, ну що, ми можемо поглядіти на білоруську історію. Тому я пропоную зараз провалиться. Мы идем у Беларусь. Мой коханый меня попросил не свариться, с всяким сметем не размовлять. Так что идем шукать я бати, каб их просто, что называется, крыху патрулить. А потым я еще хотела сябры вам показать одно выдание. Я вам раю его набыть. Яно недорогое, абсолютно. 2 хвилинки мы зараз идем по Беларуси. Гэта напісаў беларускі эканаміст. Калі я вучылася ў інстытуце, нам вельмі раілі яго чытаць. Гэтае выданне Ярослав Романчук.
Гэтае выданне ёсць на расійскай мове і ёсць украінскай мовы. У мяне украінскае выданне. Я яго чакала спецыяльна ў перакладзе, тому што я ведала, што яго мусіць зрабіць украінамоўным. Таму, калі ласка. Вельмі добрыя водгукі па гэтай кнізе. Я літаральна вось першую староначку зачытаю вам, і мы пойдзем па рулеткі. Але што, зноўку рулетка завісла? Ну што ты вісіш? Зараз павернемся. Гэта ў мяне павісае камера ў рулеткі чамусьці. Я не ведаю чаму, хаця я не чапляю. Ага, ціхары, напэўна, даведаліся, што я іду. Ну і што? Давай. Давай. Сябры, нешта выбівае, не ведаю. Хаця я, халера, нічога не чапляю. Нічога не чапляю. Зараз пакажусь. Зараз покажусь. Хвилиночку. Я хотела бы зачитать вам Вячеслава Климова и Володимира Поперешнюка. Это засновники компании «Новая пошта». Всем вядома, якою мы зараз, гэта не реклама, карыстаемся вельмі якасна іх паслугамі. Так ось яны написали: якби така книга з'явилася в Україні на початку 90-х, то доля України могла б бути зовсім іншою. Без олігархату та корупції, з населенням понад 50 мільйонів та рівнем життя, як у Чехії чи Польщі. Ми б вже були в ЄС та НАТО з потужною системою національної безпеки та конкурентно-спроможною економікою. Перед нами черговий шанс. Ця книга про те, як ним скористатися. Обов'язково для прочитання кожному, хто хоче вбити в собі раба, збагатити себе ідеями свободи, щоб будувати Україну нашої мрії. Так што гэта не реклама, насамрэч. Я просто, мне вельмі падабаюцца такого кшталту рэчы, калі лічыце неабходным новы захід, украінская мрія. Я вам раджу азнаёміцца з ёй. Я не скажу, на якім рэсурсе я купляла, але каштуе яна недорага. Разом з дастаўкай блізка 500 гривень. Гук? Гук? Та вы што? Та вы што?